Доброго дня. Вітаємо всіх в прес-центрі інформаційної агенції «Уніан». Раді всіх бачити тих, хто сьогодні з нами в залі. Раді тих бачити, хто сьогодні дивиться нас в прямому ефірі на сайті інформаційної агенції «Уніан». З радістю вам представлю наших учасників, які сьогодні презентуватимуть програму фестивалю «Одеса Класік 2020». Тож, учасниками сьогоднішньої нашої прес-конференції є пан Олексій Ботвінов, це президент фестивалю «Одеса Класік», пан Кая Макуск, надзвичайний повноважний посол Естонії в Україні. Дуже раді бачити пана посла вперше в нашому залі, вже коли його призначили в Україну. Пан Крістіан Халік, директор Естонського національного симфонічного оркестру, і пані Олена Зазуля, генеральний директор фестивалю «Одеса Класік». Шостий фестиваль класичної музики Одеси «Одеса Класік» якраз має відбутися у 2020 році, і він має бути найвеличезнішим і найгучнішим за всі роки існування. Він відбудеться в Одесі з 3 по 14 червня 2020 року і збере понад 150 музикантів з різних країн світу. Сьогодні якраз ми детально про це поговоримо. Сьогодні так само, я сподіваюся, що ми почуємо від організаторів, від президента фестивалю, від генерального директора інформацію щодо квитків на цей фестиваль, щодо програми, щодо, можливо, рекордів, які в найближчий час фестиваль буде встановлювати. Почуємо обов'язково пана посла про програму музичну, яка запланована цим фестивалем. Тож, будь ласка, шановні наші глядачі, шановні слухачі, будьте уважними, ми починаємо. Перше слово я хочу надати пану Олексію Ботвінову. Пан Олексій, будь ласка, прошу. Ми дуже раді і ми гордимося програмою, яку ми можемо пропонувати для аудитории фестиваля «Одесса Классикс» в 2020 году. Мы объявляем ее за полгода до начала фестиваля. Это европейская традиция самых лучших фестивалей. Мы уже третий год подряд это делаем. Фестиваль будет самый в нашей истории длительный. Он будет уже проходить 12 дней с 3 по 14 июня. Основная программа фестиваля. Я о ней расскажу подробнее. Но вначале хочу сказать, что особый акцент в этом году у нас на эстонское искусство, на эстонских артистов, на хедлайнеров эстонской культуры в мире. И поэтому я хотел бы вначале передать слово господину послу, чтобы он анонсировал самое главное событие. Доброго дня. I'm really glad and it's a great honor to be part of this festival. Estonian and Ukrainian relations are at the moment in a very good mood, in a very high level, and this high quality music festival with our input is one example of that. Я очень счастлив и горд, что могу представить эстонское участие в этом фестивале. Сейчас отношения Эстонии и Украины находятся на очень хорошем, дружеском, высоком уровне. И этот фестиваль один из самых ярких примеров возможного сотрудничества между нашими странами. Music is a very, very important thing for myself as well. I've said in August in one small concert we organized that I have taken part of the song festival myself as a schoolboy. But at the moment, as you can hear from my voice, I will keep doing the music for the professionals. Музыка – это большая часть для меня личной жизни. Я в августе принимал сам участие в концерте как певец, но сейчас я хотел бы представить слово больше профессионалам, чтобы рассказали о музыкальной части программы. А я тоді слово передаю пану Крістіану Халіку, директору Інституту Естонського національного симфонічного оркестру. Будь ласка. First, I would like to say that the orchestra is really happy to visit Odessa after our small collaboration with the festival already in Batumi a few years ago. Я очень рад, что Эстонский национальный симфонический оркестр будет принимать участие в фестивале «Одесса Классикс». И наше сотрудничество началось уже 2 года назад в небольшом фестивале «Одесса Классикс» в Батуми. The orchestra is 93 years old, and our chief conductor is Neeme Järvi. It's his second period. Оркестру уже 93 года, и главному дирижеру
знаменитому эстонскому маэстро Нейми Ярви. Он сейчас уже второй период времени руководит оркестром. Both concerts in Odessa are conducted by Neeme Järvi, and he did send us also greetings, and greetings to all Ukrainian people. And especially he was happy to visit Odessa because a lot of his artists he has working with, for example, Gilels or Oistrach, are from Odessa. Оба концерта будет эстонским национальным симфоническим оркестром, будет дирижировать музыкальный руководитель Нееме Ярви, и он передает большие приветы украинской публике, и особенно ему интересно выступить в Одессе, потому что он, ему довелось выступать вместе с такими легендарными одесскими музыкантами, как Ойстрах и Гилельс. Это наши, конечно, одесские легенды. И маэстро Нееме Ярви с ними вместе выступал. Вот это такой удивительный факт, которым мы все будем, конечно, очень гордиться. He did name Odessa as music city. Он назвал Одесса музыкальным городом, городом музыки. Our programs are a bit different. First is focused to Arvo Pärt music, and second, the big open air concert. This is, we can say, Neeme Järvi's speciality, because he has huge amount of encores he's always doing with several orchestras, and he's putting together program with really nice music, just especially for this kind of audience. And we are happy also to play with Alexei. Программа будет разная. В первом концерте, который произойдет 11 июня в Одесской филармонии, фокус будет на произведениях Арво Пярта, легендарного эстонского композитора. А второй концерт, который произойдет 12 июня в формате open air на Потемкинской лестнице в Одессе, он будет называться скорее как такое посвящение Нееме Ярви, его пьесам, которые он любит исполнять, как правило, на бис, которые он играл многократно с разными оркестрами в разной аудитории. Это одна из его специализаций. А также там будет прозвучать концерт Второго Рахманинова вместе с Алексеем Ботвиным как солистом. And with Arvo Pärt, the orchestra is also collaborating every year. Every year we are participating in his festival. And for example, this year we have already also several recording projects with him. And a few years ago we did a video record also, a concert with a program of Arvo Pärt music to international TV company Mezzo. Оркестр очень тесно сотрудничает с Арво Пяртом. Каждый год звучат произведения Арво Пярта в концертах, которые исполняет эстонский национальный оркестр. И это очень разнообразные программы. Например, сделано много записей. И вот в прошлом году была видеозапись. Оркестр исполнял музыку Пярта. И это транслировалось на знаменитом канале Mezzo. And generally, Estonia National Symphony Orchestra in recent years has been touring a lot. For example, in 2018, we were in six different tours in 1 year. And just recently, we came back to Estonia from major tour, which involved also Vienna Musikverein, Linz, Prager Dolphinum Saal, and we find that Odessa is one of our most interesting tours, which is coming. Спасибо, очень приятно. Оркестр очень много гастролирует традиционно. Вот, например, в сезоне 2018 года он был на шести больших турне
международных. Недавно он закончил турне, где были выступления в таких знаменитых залах, как один из самых знаменитых залов мира – Венский Musikverein, филармония Линца. И оркестру очень приятно выступить в Одессе, считать, что это тоже особое событие для оркестра. Дуже дякую. Дуже дякую, пане Крістіан. Тоді, пане Олексію, я хотіла знову ж таки передати слово вам, щоб ми поговорили більш детально про програму фестивалю і нашим якраз глядачам розповіли, які сюрпризи ви приготували наступного року. Я хотів би ще додати два слова. Дійсно, гастролі такого оркестра, как Эстонский национальный оркестр, это особенное событие не только для фестиваля Одесса Классикс, но и для нашей страны, потому что вообще большой симфонический оркестр топ-уровня, каким, безусловно, является Эстонский национальный оркестр, я так скажу, очень редко приезжают в Украину по разным причинам. И это будет огромное событие не только для фестиваля, но и для всей культурной жизни страны. И второе, я хотел бы обратить внимание на то, что в следующем году юбилей Арва Пиарта, 85 лет. Мы пригласили и ожидаем Арва Пиарта в Одессе. И мы хотели отметить особо творчество этого великого, одного из хедлайнеров мировой музыки. Вся программа очень разнообразная. Открывать фестиваль будет Artist in Residence Odessa Classics уже второй год Даниэль Хоуп. По-моему, будет принимать участие в трех концертах. Будет его проект Барокко Air, Journey to Barocco. Это новый взгляд на музыку барокко. Проект невероятно интересный, который в прошлом году, например, в Канаде был признан концертом года вообще. Будет также у нас несколько камерных оркестров. Это израильские солисты, ведущий камерный оркестр Израиля под руководством их шефа, композитора и дирижера Бениамина Юсупова. Будет брюссельский камерный оркестр под руководством Майкла Гутмана, постоянного гостя нашего фестиваля. Будет замечательный коллектив, еще пока неизвестный украинской публике, НИКО, New Ideas Chamber Orchestra из Литвы. Это такой кроссовер проект, очень интересный. Будет у нас также впервые в Одессе на нашем фестивале выступать Иерусалимский квартет, один из ведущих струнных квартетов мира, безусловно. Такой уже легендарный ансамбль Jerusalem Quartet с новой программой «Идиш Кабаре». Будет у нас очень интересная премьера, мировая премьера проекта «Beethoven Variations». Это проект немецкого пианиста Себастьяна Кнауэра и композитора Сафаяна. Их творческое сотрудничество несколько лет назад дало проект «Übербах», который был представлен, в частности, два года назад на фестивале «Одесса Классикс», но это был мировой хит, как бы новый взгляд на творчество Баха. Сейчас создается новый проект по поводу Бетховена, как раз по поводу 250-летия Бетховена, которое в следующем году весь мир отмечает, и наш фестиваль, конечно, тоже присоединяется, будет он звучать в разных программах, но в том числе состоится мировая премьера вот этого проекта «Beethoven Variations». Также у нас будет мировая премьера компакт-диска на Deutsche Grammophon, который должен выйти к тому времени, где я буду выступать с Даниэлем Хоупом. Также будут у нас замечательные артисты Линус Рот, скрипач, уже известный нашей украинской аудитории, и Джин Чао Виланчель. Вот, и будет еще такой интересный, впервые в программе «Одесса Классикс» будет балетный вечер. Это будет цюрихский балет «Ян Хан Дэнс Компани», «Ян Хан Балет Компани», где будет три хореографии представлены, в том числе очень известная, можно сказать, легендарная хореографическая композиция «Ноктюрны» Шопена Хайнца Шпёрли. Я буду выступать солистом весь вечер. То есть это будет вечер балета плюс фортепиано. Вся программа уже есть на нашем сайте Odessa Classics. Да, еще у нас будет Вадим Репин.
Вадим Репин, которого очень ждала одесская публика уже 3 года, один из ведущих скрипачей мира. Он будет выступать в сотрудничестве с Майклом Гудманом в качестве дирижера. Вот. Такая большая программа, что можно что-то даже и упустить. Но она вся уже есть в інтернеті на сайті Одеса Classics. Дуже дякую, пане Олексію. Пані Олена, хотіла вас запитати про головне для глядачів. Як потрапити на фестиваль? Коли почнуться продажі квитків? Яка їх вартість приблизно? Прошу. Доброго дня. Придбати квитки можна починати через півгодини, бо старт запланований після закінчення нашої прес-конференції. Це буде доступно як посилка на нашому сайті, як минулі роки, так і на сайті «Укртікет» та «Концерт.ua», білетні оператори. А також у всіх касах міста Одеси, це звичайно, і в електронному продажі теж. Вартість квитків – це наша така базова. Впевнені, що починається з 50 гривень. Бо ми вважаємо, що кожна людина в нашій країні має право потрапити на класичну музику, не вважаючи, який рівень виступаючих артистів. Тож, будь ласка, приобретайте, бо, звісно, це не дуже велика кількість, але вона є кожного року на усі концерти. І опен-ейр-концерт, ще наголошую, це безплатний захід, на який, будь ласка, приходьте, розташовуйтесь. Так, минулі роки це не тільки Потьомкінські сходи були площадкою, але і наші 2 чудових парки, які були, які поряд з Потьомкінськими сходами, були площадкою, де розполагалася публіка. Минулого року пан Олексій якраз казав, що от там ланжерони, ті майданчики, коли були поруч з Потьомкінськими сходами, і навіть не вистачало місця, тому що кількість глядачів була дуже високою. На сьогоднішній наступний фестиваль, чи ви плануєте якісь ще нові майданчики? А якщо ні, то тоді хоча б розкажіть про програму саме Open Air, що ви плануєте в цей день, які заходи можна буде відвідати, бо минулого року там були ще й документальні фільми, наскільки я пам'ятаю. Що в цього року от саме буде цікаво? В першу чергу для того, що буде безкоштовним, доступним для кожного. Тобто Open Air концерт – це наша найважливіша подія, вона буде безкоштовна. Ми будемо усіма технічними засобами збільшувати нашу публіку, тобто, щоб більше місць було для розташування наших глядачів. Але також у прошлому році ми започаткували таку нову опцію, як безкоштовні лекції попереду концерту. І глядачі, які придбали квитки на концерт, приходили за час до початку, і київський музиковед Наталя Чеморова безкоштовно, дуже цікаво читала. Це визвало шалений попит, і ми будемо продовжувати це. Також, як завжди, в нас будуть майстер-класи, теж безкоштовні для діточок, бо діти – це наш такий найголовніший пріоритет. І ще Олексій не сказав, що, як завжди, ми починаємо з дитячого конкурсу. Це буде вже третій всеукраїнський конкурс молодих піаністів імені Серафіми Леонідівни Могилєвської, першого вчителя Олексія та багатьох дуже піаністів. Вже ми на нашому сайті вже почали приймати заявки, тож це теж безкоштовно, не треба ніякого вступного внеску, щоб усі діти України могли потрапити тільки за талантом, і ніяких перепонів в них не було. Чудово. Пане Олексію, до вас питання. По-перше, я вкотре дуже дякую, що кожна прес-конференція присвячена наступному фестивалю Одеса Classics відбувається саме в Унян, тому ми можемо якраз от хронологію ваших заходів тут спостерігати безпосередньо в нашому залі. Тож питання щодо майбутнього фестивалю. Минулого року ви казали, що кількість глядачів збільшується. Можливо, їх якимось чином все ж таки ви рахуєте, і от чим буде наступний рекорд, як ви очікуєте, щодо кількості людей, які приїжджають на вашу заходу? Щодо кількості людей, які приходять на оці Open Air фестивалі? У нас дійсно
слава Богу, есть большой интерес аудитории, и не только украинской. У нас сейчас вот есть достаточно много запросов от туристических фирм из Европы, вот в частности из Германии, Австрии, Швейцарии. Уже сейчас есть много запросов. Интересуются программой, чтобы организовать специально путешествие туристов именно на фестиваль Одесса Classics. Это уже началось в прошлом году, и в этом году этого будет еще больше. Это уже совершенно очевидно, потому что очень хороший резонанс, и мы вот присутствуем во всей профессиональной прессе европейской, и в анонсах, и в travel-гайдах. Это нас очень радует. Соответственно, в прошлом году мы могли говорить о том, что у нас было около 20 тысяч людей, общее количество зрителей. Надеемся, что в этом году будет, надеемся, где-то 25, потому что у нас и больше дней, у нас было 9, сейчас 12, и попытаемся еще расширить возможности для аудитории на open-air концерте на Потемкинской лестнице, которая, еще раз хочу подчеркнуть, будет как раз выступать замечательный наш, надеемся, наш друг, эстонский национальный симфонический оркестр. Дуже дякую. В мене ще до вас запитання теж є, але хотіла, пане Каємо, запитати вас. Ви нещодавно стали послом Естонії в Україні, і сьогодні, знову ж таки, я вас щиро вітаю в нашому прес-центрі. Сподіваюся, що ви будете постійним гостем розповідати про свої новини і про новини нашої співпраці, наших країн. Але моє запитання щодо інших планів якраз от Естонії, посольства Естонії в Україні. От сьогодні ви розповідаєте про те, що ви підтримуєте фестиваль класичної музики. Чи є ще якісь плани? Взагалі, які пріоритети от саме от в культурному дипломатії, от саме от на вашій каденції ви собі запланував? Thank you very much. I think I catch the thing. As I said, I started to learn Ukrainian, not able to speak it myself, but I got the idea, actually. What's the plans of the Estonian Embassy cultural field? We have a very good team in embassy, and we are looking forward to organize, how to say, a very high quality, very nice events, as we did in August, for example, in the Sofiski Cathedral. Beautiful choir was singing there, and we try to organize similar events also next year. Not very often, but. Мы имеем прекрасную команду в посольстве, и мы уже организовали один ивент в августе, когда выступал эстонский хор, и мы хотим сделать целую программу из высококачественных культурных проектов. Может быть, их не очень много количества, но определенную программу с высоким качеством культурного продукта. Plus also we are looking maybe some film events, actually, to bring some Estonian film here. We try to look on the eastern territories of Ukraine as well, and maybe bring and participate in some festival designated for the children. Также посольство планирует показы эстонского кино, то есть показы фильмов, и также что-то в плане кино для детей, а также как-то обратить на внимание и представить эстонскую культуру на востоке страны. Ну, я спрошу сразу, возвращаясь к нашей главной теме сегодняшней пресс-конференции про фестиваль Одесса Classics. Планируете ли вы лично быть вот на каком-то из дней этих фестивалей в Одессе или вообще, может быть, присутствовать на большом количестве концертов в программе? Yeah, of course. We are even, in the modern times, we are a different terms for that. We are thinking of maybe opening a pop-up embassy in Odessa for these days, actually. Да, они, конечно, планируют посещать концерты фестиваля. Есть даже идея, может быть, открыть временное представительство посольства на время фестиваля Одесса Classics, посольства Эстонии. And also we have discussed the idea, or not idea, the plan actually, with our president, Kirsti Kaljulaid, and there's also, I know, our presidential chancellor working on that plan, that she will also take part, at least some of the
Также идея о проведении фестиваля, о участии эстонской стороны фестиваля осведомлена госпожа президент Эстонии, и планируется ее визит на фестиваль Одесса Классикс. Спасибо вам большое за информацию. Будем ждать новую информацию. Все новости, вот буду, я же говорю, в который раз рада вас видеть в нашем зале, чтобы мы всем рассказывали о планах посольства Эстонии и Украины как раз из пресс-центра УНЯН. Дуже дякую вам. Пане Крістіан, у мене до вас питання. Я по-русски, да, или по-английски? По-английски. Да, по-английски, Алексей, я вас давайте попрошу, потому что я понимаю, но говорю плохо, чтобы там. У мене коротке запитання щодо планів Естонського Національного симфонічного оркестру, саме гастролі в Україні. От пан Олексій якраз сказав, що дійсно це буде честь, що ви приїдете в Україну, але чи плануєте, можливо, ви особливі програми не тільки в рамках фестивалю, а взагалі там в Києві, взагалі якийсь тур Україну? We are very happy that Ersok coming to Odessa. Maybe you have some plans for future, for concert in other Ukrainian cities? At the moment, for this tour to Odessa, we were thinking also about to do something extra, but it was just also calendar, which was already so busy that we are keeping it to two concerts in Odessa. But of course, hopefully, in some years, we can manage to organize concerts also in other cities. Они думали о возможности рядом с концертами в Одессе выступить где-то еще в Украине, но по загруженности календаря оркестра это было невозможно. Конечно, они были бы очень счастливы и рады выступить еще в других городах Украины, и, возможно, через несколько лет это будет возможным. And actually, I wanted to comment also the idea of opening Estonian pop-up embassy, because already now, as our orchestra knows that we are traveling, a lot of people we know or are planning to travel from Estonia to Odessa, also to visit the festival. So it will be a huge amount of Estonian audience. Продолжая тему о том, что во время фестиваля Одесса Классикс можно открыть филиал посольства Эстонии в Одессе, есть подтверждение от большого количества эстонских любителей музыки и политической элиты о том, что они приедут на фестиваль. То есть во время фестиваля в Одессе действительно будет очень много эстонских гостей. Ну, продовжую якраз от географічне запитання, можна сказати, да, щодо того, де ще можна відкрити посольство Естонії в Україні. Я якраз, пане Олексію, хотіла вас запитати. Дійсно, цей захід, він вже став візиткою України, і приємно, що взагалі хочеться висловити, знову ж таки, вам подяку, ну, просто як українка, що ви розвиваєте цю культурну дипломатію і взагалі такі події такого світового рівня проводити в Україні. Тож, питання, можливо, ви думали розширити географію свого фестивалю, можливо, проводити не тільки в Одесі, а, наприклад, десь ближче географічно якраз до Естонії, щоб було ближче естонцям їхати. Ну, це жарт, безумовно, але тим не менше, чи планували ви в інших містах якісь фестивалі, може, якісь нові задумки у вас вже є? Ну, Одеса Classics имеет свои, как бы, уже историю своих небольших сателлитных концертов или фестивалей даже. Вот, например, был фестиваль 2 года назад Одесса Классик Батуми Уикенд, где было 2 концерта, где мы, собственно говоря, вот и наконец-то близко познакомились с оркестром, когда возникла эта идея пригласить оркестр, и вот за 2 года мы это делаем, слава богу. Были концерты Одесса Классикс в Берлине, Бринской филармонии 2 раза, были в Швейцарии, в Берне 2 раза, и будет вот в следующем марте, 11-12, будет Одесса Классикс в Швейцарии, один будет концерт, и второй будет мое выступление в рамках форума Украина-Швейцария, ежегодного форума, который проходит в парламенте Швейцарии, в Берне. И, кстати, специально для этого там в здание парламента доставляют рояль, что, в принципе, как бы, ну, запрещают парламентарии, но для вот Украины делают исключение уже 3-й год подряд. Мы очень этим гордимся.
Был в прошлом году был концерт Jazz Classics в Киеве в Национальной опере. А по поводу вот подобных мероприятий в других городах Украины мы думаем, надеемся, что это удастся осуществить. Может быть, не в 2020, но в 2021 году. Да, у нас есть такие планы, чтобы подумать об этом. Вы же ведете якісь переговори, чи це тільки план? Ну, да, нет, мы конкретно работаем над этим. Угу, чудово. Ну, тоді чекаємо від вас новин. Щодо того, що у вас нового заплановано от якраз от програму, ви вже зазначили, що от вперше це буде якраз балетна частина, але я хотіла вас ще запитати про молодих виконавців і, можливо, навіть дітей. Чи не плануєте ви якраз нову програму дитячу, тому що талановита молодь в Україні є, навіть не те, що молодь, діти. А щодо талановитої молоді, минулого року ви сказали, що буде проводитись конкурс, і якраз переможці цих конкурсів матимуть честь виступати якраз на фестивалі Одеса Класік. Чи буде це цього року от якраз в програмі якісь виконавці? Якщо так, то розкажіть про це, будь ласка. Ну, мы думаем о том, как поддерживать наших детей постоянно. Вот и одна из форм, которую мы вот нашли, победитель конкурса молодых пианистов имени Серафима Глевского, который будет уже третий год проводиться в рамках фестиваля Одесса Classics, кроме приза, лауреатства, получает уникальную совершенно возможность. Я считаю, что это в мире вообще уникальная возможность. Победитель конкурса, вот этот молодой пианист и пианистка, через неделю или 10 дней после окончания конкурса выступает на большом open-air концерте на Потемкинской лестнице с небольшим своим выступлением, но вместе с тем эта традиция 2 года подряд очень успешно себя показала. Вот эти вот победители нашего конкурса сейчас, они уже становятся такими маленькими звездами европейскими, они выступают во многих европейских столицах с огромным успехом, то есть Одесса Classics как-то дает, открывает путевку в жизнь этим музыкантам. И мы надеемся, что вот третий конкурс тоже даст нам какое-то новое имя фортепиано. По поводу скрипачей, у нас есть свои планы, которые мы вот скоро объявим тоже, как поддерживать, что мы думаем об этом поводу. То есть, ну, мы постоянно над этим работаем, и вот одну, как говорят, фишку мы уже нашли, выступление победителя на Потемкинской лестнице, а что еще, мы скоро объявим. Пані Олено, питання, чи всі концерти проходять з аншлагами? Чи є якісь найбільш популярні, на яких не вистачає квитків? От просто розкажіть про таку, можливо, динаміку продажу, ну, не тільки продажу квитків, а взагалі от цікавості відвідувачів. І, напевно, що ви ж аналізуєте кожного року програму і щось додаєте, можливо, там щось змінюєте. От що буде в цьому році і які, от, можливо, новини? В цьому році у нас буде більше концертів і більше можливостей. А, то я, хотіла наголосити, бо ми кожного року плануємо так фестиваль, щоб це були концерти на уікенди, щоб, як можливо, більше українців, ну і наших іноземних гостей, але і українців, бо це дуже зручно приїхати на кілька днів, на п'ятниця, субота та неділя, і відвідати концерти, і потім на понеділок повернутися до роботи, додому. І цього разу це буде 2 уікенди. І от в п'ятницю в нас буде опен-ер на Потьомкінських схилах та і сходах, а і в суботу, неділю будуть теж концерти. Минулого року була така кумедна історія, що на один із концертів в оперному театрі, в якому кількість місць 1500 глядачів можуть вміщуватися, мені прийшлося перекупити квітки у перекупщиків, бо в мене не вистачало місця, бо мене так благали о квітках, і я сказала, так, я вам знайду, що зроблю все, що зможу, і звернулася до тих там людей і перекупила квітки, щоб люди могли піти на концерт. Це таке для мене, ну, таке було дуже приємно, що такий був аншлаг, що в мене не було жодного вільного місця. От якраз, от ви знаєте, от ви мене зараз наштовхнули на запитання, от після того, що от у вас
відбулося, можливо, задля підтримки якраз дітей, або, можливо, ну, яких молодих виконавців. На жаль, ми чудово розуміємо, що ті, хто тільки йде шляхом не тільки музичним, ну, зокрема, сьогодні от ми кажемо про музику, це не легкий шлях. Можливо, є якась у вас кількість квитків, які ви там даруєте від фестиваля музичним школам, можливо, зокрема, в Одесі когось ви підтримуєте. Чи є у вас таке в планах? От ніколи не виникало у вас? Кожного року ми там в нас є сотрудничество з кількома дитячими музичними школами, і які нагороджують квитками наші концерти там найкращих дітей, там лауреатів чи там, ну, відмінник, ті, хто відмінно учиться. Так, це кожного року в нас є, і не тільки це, в нас є інше. Ми цим не хизуємося. Це не є. Ті люди, вони знають мій телефон, кожного разу звертаються, чи ми нікому не відказували. Я не хочу це таке, от ми там даємо тімтів. Нікого, ще тих нам до нас звертався, ми ще нікого не обідали. Нікого. А якщо це касається діти, чи наші військові, чи це такі, ну, там пенсіонери, це ми кожного, ми дуже, дуже чуйно відносимося до кожного нашого глядача. Ми любимо усіх і всім допомагаємо. Ще я хотіла сказати, що традиційні абонементи на наш фестиваль, які пользуються таким большим попитом, теж будуть продажі через 20 хвилин початок старту. І останнє до вас запитання. Скажіть, будь ласка, от щодо віку ваших глядачів, чи це все ж таки аудиторія середнього віку, чи навпаки, чи багато молодих дітей? От як ви спостерігаєте на ваших заходах? Це нас найбільш радує. Це для нас така наша гордість, бо в нас, якщо от подивитися на фоторепортажі з концертів, це можна побачити всю аудиторію. І від діточок, які, ну, скоріш всього, їх приводять батьки, і чи вони займаються музикою, до дуже багато молодих людей середнього віку, ну і, звісно, там вже таких літніх. Ну, ні, не літніх, це вже досвідчених глядачів, які полюбляють музику, класичну музику. Тобто, і це дуже радує. І це кожного разу відмічають всі наші іноземні гості і журналісти, особливо журналісти, які приїжджають з-за кордону, відмічають, що в нас дуже така різна публіка, щоб, ну, це така таку дуже перспективно, бо якщо люди з молодого віку починають посічати класичні концерти, то це вже... Ну, класика – це назавжди. Ви якраз от є... Це назавжди. Я хочу сказати, це предмет нашей особой гордости, потому что практически каждый артист, вот солист, который выходит на сцену вот в филармонии или в оперном театре детский, потом первая фраза, которую он мне говорит, когда он впервые выступает на Одесса Классикс, говорит: «Вау, как вы добились того, что у вас так много молодежи на концертах?» Потому что, как правило, действительно, на топ-фестивалях, там, Зальцбург, Люцерн, Лондон, Промс и так далее, как правило, люди более старшего поколения. У нас весь спектр. И это огромное счастье, это перспектива для классики и в стране, и в городе. И это очень впечатляет действительно вот артистов, которые потом, это один из аргументов, когда они своим коллегам рекомендуют приехать на Одесса Классикс, в том, что посмотрите, у них там просто чудо такое, вот молодая аудитория. Еще позвольте мне сказать, я знаю, что не очень любят говорить о партнерах, но действительно огромнейшая благодарность всем партнерам фестиваля, без которых этот праздник музыки был бы, ну, значительно меньше, конечно. Особенно генеральному партнеру, фонд Максима Степанова, который уже третий год подряд наш генеральный партнер, и это огромная гигантская помощь, партнерство, и, ну, мы очень ценим это, и действительно... Спасибо вам огромное. Дуже дякую. Шановні колеги, чи є у вас запитання? Я просто намагаюся поставити ті питання, які сьогодні, в тому числі, надсилали нам на адресу нашої пошти. Якщо нема, то тоді я продовжу, бо в мене є ще. Ні? Тоді... У нас є індивідуальність. Я зрозуміла. Тоді я просто з загальних. Пане Олексію, ви сказали вже, знову ж таки, я повторюсь, про те, що вперше буде балетний вечір. Так. Чи є в програмі фестивалю Одеса Класікс Опера?
Вы знаете, опера у нас была первые 2 года. Сейчас мы решили сконцентрироваться вот на, скажем так, ну, как называется, оркестровое, сольно-инструментальном искусстве. Но всегда какие-то вот такие вот, ну, special projects каждый год есть. Вот в первом фестивале у нас был проект с Владом Троицким, театральный проект. Потом были другие какие-то вещи, были литературные проекты. Вот в этом году вот балетный. Но это как бы такие отдельные. В принципе, у нас мы вот как бы ищем же, чем отличается Одесса Классикс, пока мы решили без оперы вести. Ще, ну, в принципі, в Україні дійсно, я згодна, що фактично бум класичної музики відбувається, і це от і можна подивитися навіть по кількості концертів, які навіть на новорічні свята заплановані, тому що люди вже хочуть нових абсолютно відчуттів, і свята вже це не тільки застілля, а ще і духовна їжа, якщо можна так сказати. Але запитання таке, чи плануєте, можливо, ви якісь експерименти? Бо на сьогодні от в Україні навіть популярні виконавці часом своїх акустичних концертів залучають класичних виконавців. І в тому числі дуже популярні концерти, коли оркестри, які є там симфонічними оркестрами або оркестрами там народних інструментів, наприклад, виконують популярні мелодії. Чи можливо в рамках Одеса Класікс цього року або на майбутнє ви плануєте зробити в програмі, можливо, якийсь окремий захід, на якому буде виконуватись саме симфонічним оркестром якісь популярні, ну, можливо, музика з кінофільмів, наприклад. Ну, музика кінофільмів у нас звучала почти на кожному опен-ер-концерті. Це ми робимо вже і робимо. Во-первых, у нас буде, якщо говорити о такому, я розумію, що більше для широкої аудиторії, у нас буде проєкт в этом году литовского ансамбля «Нико». Это типичный кроссовер-проект, то есть это смесь классики с современной музыки. Это вот 7 музыкантов, которые выглядят как модели Джорджо Армани. Вместе с тем это все супер-музыканты, солисты, и как бы это, ну, вот такой очень, мне кажется, будет сенсационный проект, в особенности ориентированный на молодежь. Мы все время думаем, что это такое. Вот. Во-вторых, как традиционно, вот я очень много делаю таких проектов, которые связаны с синтезом классики и видео. Вот последний мой проект, это вообще называется «Piano Light Show». Вот он в Одессе вот уже будет второй раз звучать. Он очень хорошо прошел в европейских столицах, там, в Цюрихе, в Гамбурге. Возможно, скоро удастся его увидеть в киевской аудитории. Это 3D-мэппинг на рояль большой концертный и световое шоу. То есть я сам этим занимаюсь. Вот. Ну и, естественно, в программе всегда что-то есть. Традиционно на всех open-air концертах у нас есть визуализация, очень интересная, очень высококачественная, которая тоже делает жанр классики более, ну, доступным для широкой аудитории. Конечно, мы об этом думаем. І, напевно, що тоді останнє запитання. 6-й вже фестиваль, тобто якісь плани вже здійснені, да, якісь мрії ще є. От якраз я хотіла запитати про мрії. От я розумію, що буде і 7-й, і 8-й, і 10-й. Я дуже сподіваюся, що цих фестивалів тільки буде додаватися нулі з часом, але от про що мрієте? От в рамках якраз от цієї ідеї проведення фестивалю «Одеса Класік», взагалі, яка, от, можливо, у вас велика мрія на майбутній фестиваль? Ну, хотілося б більше підтримки від держави, вот, чесно говоря. До речі, ми можемо якраз вернутися. Да? Вот, тому що, допустим, наш фестиваль вот, в професіональній пресі європейській вже називають «Восточно-європейським Зальцбургом». Фестиваль в Зальцбурге имеет, насколько я понимаю, если я не ошибаюсь, дотацию от государства то ли 30, то ли 40 миллионов евро. Мы пока что обходимся нашими партнерами, которым мы безумно благодарны. Вот, но мне кажется, что это дело могло бы быть поддержано государством на благо и города, и страны, потому что вот сейчас у нас есть 12 дней, можно сделать. Вот фестиваль в Зальцбурге – это 40 дней. Вот мы могли бы сделать фестиваль на 3 недели, на месяц, почему бы и нет. Я уверен, что Одесса была бы счастлива и рада стать таким центром, где целый месяц происходит фестиваль классики и других жанров искусства, и это было бы только плюс нашей стране замечательной. И как показывает практика, ведь все эти инвестиции в фестивальное движение, они потом старится, окупаются и для экономики, и для туризма, и для вообще благосостояния социума в этих странах, которые поддерживают эти фестивали. Это уже доказано, проверено. И мне очень хочется дождаться того момента, когда наше государство тоже это поймет и поддержит по-настоящему, а не на словах.
Ну, я дуже сподіваюся, що сьогодні наша прес-конференція якраз зробить ще один крок от до цього, щоб дійсно нас от почули і звернули увагу на важливість культурного розвитку українців всередині і якраз от українського іміджу за кордоном. Ну, то закінчуючи нашу прес-конференцію, пане Олексій, я, напевно, що попрошу вас просто звернутися до наших глядачів, запросити всіх на фестиваль, який, я нагадаю, відбудеться в Одесі, фестиваль «Одеса Класікс» відбудеться з 3 по 14 червня 2020 року у місті Одеса. Пане Олексій. Дорогі друзі, ждемо вас в Одесі. Будет очень интересно. Это действительно фестиваль без преувеличения самого высокого европейского уровня. Топ-артисты будут представлять свои новейшие программы, даже мировые премьеры у нас будут. То есть все то, что зачем можно поехать в Австрию, Германию, Швейцарию или Великобританию, можно получить у нас в Одессе с 3 по 14 июня. И еще раз хочу высказать особую благодарность государству Эстонию и оркестру эстонскому национальному за поддержку. Для нас это огромное событие, и я думаю, для всей страны культурное это большое событие, приезд такого замечательного коллектива, Большого симфонического оркестра Эстонии. Ждем всех в Одессе. Дуже дякую, шановні наші друзі, шановні учасники прес-конференції, шановні наші глядачі, слухайте класичну музику і найкраще це зробити якраз от в червні на фестивалі «Одеса Класік». Дуже дякую. До побачення, прес-конференцію завершено.